Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії народний депутат 8-го скликання Вікторія Пташник. І економіст Олексій Дорошенко. Вітаємо вас і найближчим часом говоримо про таке. Початок розведення військ в Петрівському перенесли. Зеленський назвав основні теми майбутньої нормандської зустрічі. Голова фракції «Голос» говорить про заморожування конфлікту на Донбасі. Тож починаємо. Розведення сил і засобів у Петрівському почнеться 9 листопада о 12 годині за київським часом. Про це повідомив представник голови ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік на сайті організації. Прошу цитату. Тристороння контактна група за участі представників окремих районів Донецької та Луганської областей України погодила дату та час початку поновлення відведення сил та засобів на ділянці розведення в районі Петрівського. Відведення сил і засобів почнеться в суботу, 9 листопада 2019 року, о 12 годині за київським часом. Раніше в штабі операції об'єднаних сил повідомили про готовність української сторони почати розведення у Петрівському у п'ятницю 8 листопада о 12:00. Втім, на момент заяви підтвердження протилежної сторони про готовність до розведення не було. Пізніше в штабі заявили, що таким чином противник зірвав не лише процес розведення, а й вкотре порушив міжнародні домовленості. Отож, панове, теми озвучені. Є цитати конкретно, пряма мова, можемо обговорювати. Пане Вікторію, з вас почнемо. Чи думаєте, що цього разу нарешті відбудеться це розведення? Ви знаєте, я взагалі би хотіла сказати, що я не досить оптимістично відношуся взагалі до цієї ідеї розведення, чи то відведення, яке по факту у нас відбувається. Мені не подобається, що нова влада керується принципом дотримання так званого режиму тиші протягом 7 днів в конкретному маленькому там, чи селі, селищі, містечку і так далі. І після цього починається розведення. Я вважаю, що Україна могла би наполягати на тому, що відповідно до мінських домовленостей спочатку мало би відбутися припинення вогню. І припинення вогню мало би відбутися не в конкретному маленькому населеному пункті, а по всій абсолютно лінії розмежування. Тому що коли відбувається розведення в Золотому, а навколо все ще лунають постріли, все ще у нас, і це фіксує українська сторона, ви знаєте, ситуація виглядає досить небезпечною. Тим більше ніхто на сьогоднішній день не знає і не розуміє, а що далі буде Путін робити після того, як відбудеться розведення в різних населених пунктах, да? Чи відведення. Наші війська відійдуть від цієї території, а далі чи не буде завданий ще черговий удар тими російськими військами, які залишаються на території України. Тому, як на мене, ситуація є досить небезпечною. Я спілкувалася з різними ветеранами АТО, зокрема з тими, які були на зустрічі з паном Зеленським, яка була закрита в офісі президента декілька тижнів тому. І вони якраз говорили про те, що відводити наші війська там на кілометр чи на іншу територію з позицій тих, які були зайняті, з певних укріплень, з окопів, які вже були певним чином обладнані, напередодні зими, насправді абсолютно не виглядає так, що це, по-перше, наші війська будуть захищені залишаться і не попадуть, знаєте, в таке широке поле, де вони зможуть бути просто обстріляні Російською Федерацією. Почули, пане Олексію, гаразд, якщо під таким кутом, як пані Вікторія каже, а як взагалі тоді без цього розведення, особливо хоча б бодай в двох знакових точках, тим більше в Золотому, треба було 10 днів. А у Петровському де-факто вже стрілянина зупинилася. Це зараз почали знову такі ці провокативні обстріли, як ми розуміємо, з обох боків. Бо тому що завжди, коли хтось стріляє, то йому хтось відповідає. Ви вірите в той формат, якщо або хоча б бодай в той сценарій, який пропонує пані Вікторія? Ви знаєте, неважливо, чи вірю я в це, чи не вірю, оскільки моя віра в даному випадку ніякої ролі не грає. А грає роль якраз те, що Україна знаходиться в ситуації, коли ми хочемо багато, ми хочемо отримати свою територію,
і людей, які на ній живуть. Але питання, яким чином це зробити? Ми бачимо, що великий крок нам за декілька років не вдалося зробити. Ми бачимо, що ми хотіли багато по максимуму, але на сьогоднішній день партнери взагалі відходять від нас, і вони не створюють нам якраз потужний тил, який був раніше. І тому зараз всі прийшли на тактику маленьких кроків. І тому... Пам'ятаєте, як президент Петро Порошенко на свою початку каденції хотів якраз також розмовляти, домовлятися? В даному випадку, коли ми бачили, що Володимир Зеленський приходив, він говорив про те, що він готовий не з чортом лисим розмовляти. В даному випадку, я вважаю, що все-таки з чортом лисим був Володимир Путін. І питання в тому, що він розмовляє досить нерідко. Я так розумію, що поки вони один одному довіряють, а Володимир Зеленський робить крок назад. Але питання, а що буде, якщо дійсно в один час прийде і якраз російські війська підтягнуться до тієї лінії, яку ми їм віддали. Це може бути, але тоді відбудеться та ж сама зміна, яка була із Петром Порошенко. Тобто він перестане вірити і одразу замкнеться, і ніяких перемовин не буде. На сьогоднішній день він йде, перший обмін відбувся, що я вважаю найкращим з того, що було, оскільки люди – це є найбільша цінність. А далі рівно настільки хватить цієї, знаєте, кроків, наскільки достатньо довіри. Але той випадок, коли ми можемо одразу втратити і територію, і будь-які перемовини, а можемо якраз крок за кроком все ж таки двісти. Як буде, я не знаю, але я вважаю, що все ж таки Володимир Зеленський було необхідно зробити такі кроки, хоча той же час я бачу, що всі інші кроки, які робляться в економічній площині, в соціальній, я чекав тих кроків, але я їм не задоволений. Це не тема, ні, так, питання в тому, що якраз, знаєте, я завжди люблю проти паралелі. От той випадок, коли я чекав, але не дочекався. От мені не хочеться, знаєте, і в даному випадку якраз бачити, що я також не дочекаюсь того, чого я як людина хочу. А чого ви думаєте тоді, якщо от проводячи паралелі, що такими маленькими кроками можна досягти, власне, перемоги, я маю на увазі, для української сторони. Ви знаєте, українська сторона на сьогоднішній день виглядає так, що вона не має ніякого плану дій. І Зеленський хоче поїхати на нормандський формат, виглядає так, виключно для того, щоб нормандський формат відбувся. Перемовини відбулися. Ви м'яко говорите про те, що вам здається, насправді плану немає. Ви розумієте, да, щоб нормандська зустріч відбулася, а там воно якось буде. Але не можна так робити. Навіть якщо, я не рекомендую команді Зеленського, там, якщо вона не вірить там, попередникам, умовним, да? Відкрити книгу Франсуа Оланда, колишнього президента Франції, «Уроки влади». Там він, де він чітко написав свій досвід оцих перемовин мінських, коли мінські домовленості були підписані, де були присутні Порошенко, Меркель, Путін, як вони відбувалися, як Путін себе поводив, як шантажував фактично і французьку, і німецьку сторони. Ну, тобто, досить цікаво. І коли Зеленський думає, що він от переконливо прийде в цей нормандський формат, по-перше, ну, і що щось та там про щось домовиться з Путіним, не маючи ніякого плану дій. Ну, це виглядає якось, ну, вибачте, трошки інфантильно. Але питання в тому, що зараз на кону стоїть фактично не тільки інтереси України, а взагалі питання української державності. У мене складається відчуття, що ми поступово втрачаємо наші позиції, що ті, от, знаєте, козирі, які Україна досить важко завойовувала протягом цих 5 років, навіть на міжнародній арені, а у відносинах з Російською Федерацією, виборюючи свою фактичну незалежність, політичну, енергетичну і так далі, да? Що поступово ми просто втрачаємо. Тому що, подивіться, як змінився фокус. Якщо раніше, там, протягом 5 років, абсолютно всі проукраїнські депутати, я була позафракційним народним депутатом, я там не була в якійсь команді, там, чи Порошенка, чи когось ще. Да? Але всі проукраїнські народні депутати, вони завжди, була одна у нас риторика. І завжди ми говорили про безпековий елемент, завжди ми говорили про те, що Україна все виконує, Російська Федерація не виконує Мінські домовленості, тому що
припинення вогню не відбувається, відведення там і так далі. Ну, я маю на увазі російських військ. Так от, і далі, коли нам намагалися нав'язати ідею з виборами, ми завжди досить чітко заявляли, що не може бути виборів, тому що вони будуть недемократичні. І ви перші, шановні наші іноземні партнери, не визнаєте просто ці вибори. І ніхто нам їх не нав'язував. Як змінився фокус? На сьогоднішній день чомусь в ЗМІ лунають певні заяви української сторони і міністра закордонних справ, да, і окремих народних депутатів, які говорять про вибори. Далі підписується так звана формула Штайнмайєра. А я нагадаю, що цей план, він в 15-му році ще спливав. І ми тоді відвоювали всі ці роки і казали, що ні, ніяких планів Штайнмайєра, бо це кремлівська історія, бо це реально в Кремлі вигідно зараз політичний фокус на, верніше, перебрати фокус на політику, сказати, що ми тут будемо обговорювати вибори для того, щоб провести своїх людей до органів і легалізувати фактично до органів місцевого самоврядування, органів державної влади в Україні. Так от, далі ще був план Сайдіка, план Мореля, це всі кремлівські плани. І якщо протягом 5 років Україна реально виглядала сильна і на жоден поступки не пішла, то наразі прийшла нова влада і почала з того, що спочатку вони підписалися, письмове зобов'язання взяли на себе щодо реалізації цього кремлівського плану Штайнмайєра, а далі починають йти на поступки з цими розведеннями. І я вже не кажу про заяви по енергетичній нашій, а, до речі, по міжнародному комерційному арбітражу. Вже є заяви певні, що начебто зараз відбуваються перемовини щодо того, що Україна має відмовитися від тієї перемоги, яка в міжнародному комерційному арбітражу була, щодо вимагання, власне, з Російської Федерації стягнення тих сум, які, власне, присудив нам міжнародний комерційний арбітраж. І це всі ці елементи так званої гібридної війни. Ну, мені би дуже не хотілося б, щоб крок за кроком Україна втрачала свої позиції, не маючи глобального плану, що ми далі з цим будемо робити. Дякую. Нагадую нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 2620. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. І я телеведучий. Тобто я би мав дивитися за хронометражем, щоб ви більш-менш порівну паритет мали в часі, теми дотримувалися. І там, як то кажуть, добавляти деколи емоційності. Але в даній ситуації, пані Вікторія, вибачаюся, але я не можу промовчати, бо тому що ми пам'ятаємо, як та сама влада Порошенка дуже прагнула, типу, що от ми можемо зустрічатися з Путіним, але тільки в рамках нормандського формату. Як тільки більш-менш дійшло до нормандського формату, але вже Порошенко був, як то кажуть, не у руля, уже нормандський формат не підходить. То саме за Мартіна Сайдіка, те саме ж формула Штайнмайєра, вона тоді Мореля, та вона ж їх поки що влаштовувала тоді. Ну чому тоді українська делегація мовчала? Ні, завжди українська. Я була в цих українських делегаціях. Ніколи українська делегація не погоджувалася з жодним з цих планів. Абсолютно ніколи. А щодо нормандського формату, питання ж не в форматі. Я вважаю, що потрібно сідати за переговори і так далі. Але до них готуватися потрібно. Не можна їхати на ці перемовини, не маючи жодного плану. Ми зараз, до речі, будемо дотримуватися, якраз обговоримо вже тему нормандського формату. Вона у нас йде як під темою. Зараз я хотів би вам повідомити, що посли Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини та Франції відвідали населений пункт Золоте-4 Луганської області, в районі якого тривають заходи з розведення сил та засобів. Про це повідомили в штабі операції Об'єднаних сил. Міжнародні партнери мали змогу особисто побачити, як Україна виконує домовленості зі свого боку. Прошу цитату. Ми з моїми колегами переконалися у тому, що українська сторона дійсно виконала свою частину договору, що дозволить на подальших зустрічах із представниками Російської Федерації впливати на дотримання домовленостей. Це розведення сил та засобів є частиною підготовки до майбутнього саміту. Дуже важливим є те, щоб після відводу українських військ їхнє місце зайняли підрозділи української поліції та Нацгвардії. І вони дійсно ефективно забезпечуватимуть порядок у даному районі. Те, що іноземні дипломати мали змогу особисто переконатись, що на ділянках, де відбулося відведення обстрілів, не було, підкреслив і начальник генштабу генерал-лейтенант Руслан Хомчак. Нині контроль в Золотому та на прилеглих територіях здійснюють представники ОБСЄ, спільного центру з контролю та координації та Нацполіції. Я думаю, що тепер можемо вже якраз під таким кутом обговорення. Кому зараз вигідні, а я питання до двох, ну, правда, з пане Олексію, з вас почну, кому зараз вигідно показати Зеленського немічним і непідготовленим до
саміту, до нормандського зустрічі у форматі нормандської четвірки? Питання в тому, а чи готові ми чи ні? Ми можемо говорити, чи вигідно когось Зеленського показувати під таким кутом чи ні, а питання, Україна готова до нормандського формату? Можу сказати, що Путін у ЗМІ поширює позицію наступну. Україна, так же як і партнери європейські, ніяким чином не підготували цю конференцію, цей формат. Тому фактично йому нічого їхати, оскільки нема чого підписувати. Шановні, як тоді взагалі на зиму нам треба люди, які голосували за нову владу, то уявіть собі, монобільшість, плюс новий президент. І всі прийшли якраз на гаслах миру. Виборці втомилися від війни. Я зараз вам скажу одну річ, яка, можливо, мені додасть ворогів. Питання в наступному, що кожна людина сильна в якомусь окремому питанні. Так я впевнений, що зараз Володимиру Зеленському необхідно, якщо він готовий із чортом лисом домовлятися, то спілкуватися із Петром Порошенко, стосовно якраз міжнародної політики. Це, можливо, єдине, в чому він виглядав дійсно потужно. Я можу критикувати і завжди критикував за економічну складову, за слабку соціальну складову. Але те, що виглядало завжди сильно, це міжнародна складова. Те, що він зміг організувати таку підтримку на рівні багатьох країн. От я на 100% впевнений, що в наступного року Петро Порошенко вже буде союзником в парламенті для Володимира Зеленського. Чому ж зараз втрачати час? Я можу сказати, що кримінальні справи можуть йти окремо, політичні справи йти окремо, міжнародні окремо. Тому в будь-якому випадку, якщо чорт лисий, то чому не попередній президент? Тим паче, що ми розуміємо, що Україна дійсно на той момент в міжнародному плані виглядала досить потужно. А чи готові ми на сьогоднішній день потужно перемовинам з Росією? Ні. Є, знаєте, така трошки ніточка між Путіним та Володимиром Зеленським, і вони якраз зараз хочуть використовувати неформальну дипломатію. Чи вдасться, чи ні, ми знаємо, що мало кому вдається виграти проти Володимира Путіна в особистій дипломатії. Хоча ті люди, хто вів перемовини з ним, говорять про те, що якщо ти приїжджаєш підготовним краще, ніж російська сторона, ти завжди перемагаєш. Але в більшості випадків українська сторона завжди приїжджала фактично без такого чіткого плану, але ми розуміємо, що необхідно, якщо ми працюємо з ними, то необхідно план А, план Б, план С і ще краще план Д. Я як почув про ваших 100%, про те, що треба залучати Порошенка до перемовин, хоч він, власне, програв тому, що... Пане Вікторі, я до вас хотів знати... Я можу прокоментувати. Власне, я, питання, кажете, але це... я, знаєте, хотів би, щоб ви відповіли більше на таке питання, як дійсно, як члена тих всіх міжнародних делегацій на тому рівні. Чи можете ви хоча б, бодай, спростувати пана Олексія в тому, що в нас немає приятелів? По суті, ми пересварилися по всьому периметру кордонів з усіма сусідами. Скажіть, будь ласка, який з сусідніх країн ми маємо більш-менш нормальні стосунки? Ні, ну слухайте, я так точно не можу сказати. Я тільки можу сказати, що у нас немає на сьогоднішній день гарантії, що наші партнери по нормандському формату, такі як Франція і Німеччина, власне, будуть займати настільки ж потужну позицію, яку вони займали раніше, коли відбувалися перемовини. І це питання не в них. Хоча я знаю, що і Німеччина, і Франція, і постійно іноземні наші партнери, вони постійно хотіли чи послабити, чи знімати російські санкції, тому що там є свої бізнеси, вони так само вимагають від цього, від політиків. Політики стають непопулярними, які тримають санкції. І досить важко протягом всіх цих років було утримувати, по-перше, російські санкції, а по-друге, ще вимагати їхнього посилення. Але завдяки тому, що якраз ми всі абсолютно показували доказову базу щодо того, що саме Російська Федерація не виконує Мінські домовленості, а Україна готова на виконання, і ви бачите, ми всього стільки наприймали і так далі. Саме через це жоден наш іноземний партнер, я маю на увазі європейські країни, Сполучені Штати Америки, не наважився послаблювати, взагалі піднімати питання про послаблення російських санкцій. Наразі ж Україна перестала займати сильну позицію
на міжнародній арені. Вікторія, вибачаюся, але... Я можна договорити, якщо можна? І коли Україна сама заявляє, що ми готові обговорювати питання виборів на окупованій території, ми самі готові відводити свої власне збройні сили, чому ж тоді міжнародним нашим партнерам казати якісь застереження, давати і казати, ні, вам же це не вигідно і так далі, якщо Україна сама на себе бере такі зобов'язання. Тому я отут з паном Олексієм абсолютно погоджуюся, що є певні політичні питання, політикою можна займатися, але коли питання війни, це питання, яке має об'єднати всіх проукраїнських політиків, які в коаліції, в опозиції. Тому найкраще було би зараз дійсно закрити двері, сісти за один стіл з тими, хто має досвід оцього мінського формату, тристоронніх контактних груп і так далі, обмінятися досвідом і продумати один спільний план дій для того, щоб далі виглядати сильно, для того, щоб виборювати нашу незалежність, для того, щоб не зливати, я вибачаюсь, наш суверенітет. І тоді би Україна, можливо би, стала би виглядати більш потужно на міжнародній арені і отримала би допомогу від наших іноземних партнерів. Ще нова команда, вибачаюсь, іноді спирається на стару команду. Може вам прокоментувати, оскільки було інтерв'ю когось з керівників міністерства, він сказав про те, що ми слухаємо Авакова, оскільки він людина з найбільшим опитом серед нас, він ділиться з нами своїм досвідом, і всі його слухають, він такий, знаєте, класний, тому вони, якщо Аваков класний, то, в принципі, чим Порошенко гірше. А знаєте, чому вони так не роблять? Тому що думають виключно про свій політичний рейтинг. Не про суверенітет і державність України, а про те, що, ну, дійсно, ви ж сказали, ми ж обіцяли мир на виборах, нам його треба досягти. І ніхто не задумується, якою ціною може бути досягнений цей мир. Можливо, українцям не потрібно мир шляхом капітуляції. Да? Можливо, українці не хочуть бути з Російською Федерацією. Можливо, українці хочуть жити в незалежній країні. І саме такий би мир нам потрібно. Ви доказали, що вони хочуть мир за будь-яку ціну. Ні. Тому що президент Зеленський... Я коли, не знаю, я громадянка України, я не хочу. Я не знаю, чи ви голосували за Зеленського, але я знаю, що коли ті люди, які голосували за Зеленського, вони чітко бачили відсутність у Зеленського чіткої програми примирення. Вони просто знали загальну фразу, що він за мир. Але при тому всьому кожний із виборців, а вони були, як ми переконалися, дуже різнобісні, так? Так. І причому по цілій Україні. Кардинально різними поглядами, так, абсолютно. Але при тому всьому вони голосували за цей меседж Зеленського за мир, не конкретизований, тобто вони вкладали кожний свій зміст. Свій зміст. І зараз виходить так, що ви говорите, а я думаю, що ви таким чином, можливо, випадково ввели в оману, що буцімто Росія має виконувати. Росія не є суб'єктом Мінських домовленостей. Почекайте, кого не треба давати оцінку моїм словам? Ввели ні, ну, Росія, бо я тоді ви вашим словам. Але ви сказали, що Росія не виконує Мінські домовленості. Росія не повинна виконувати Мінські домовленості. Почекайте, всі абсолютно країни, і Франція, і Німеччина, Сполучені Штати Америки підтверджували і говорили, що саме і ви тільки що навіть наводили цитати, де говориться про те, що і з точки зору навіть від розведення, да, що українська сторона виконує. І такі ж самі заяви були і від іноземних держав раніше, що Російська Федерація, ну... Ну ви ж читали протокол, сам протокол мінський, що кому робити, черговість. Там звісно, нема підпис, про Російську Федерацію ні слова. Там є підпис Путіна але на цих там, мінських але домовленостях. І якраз Україна, до речі, Україна тоді постійно говорила, що стороною цього конфлікту є Російська Федерація. І ми прийняли закон, де чітко визначили, що Російська Федерація говорив, є країною-агресором. І ця риторика лунала, в тому числі на міжнародній арені, коли ухвалювалися різноманітні резолюції різних міжнародних а організацій. А чому він тоді таки підписав? Наразі риторика чомусь змінилася. Вона не звучить у нас зараз в пабліку про те, що Російська Федерація є стороною конфлікту. Чомусь, коли говорять про ЛНР-ДНР, забувають цю представку так звані, да, квазі республіки, фейкові республіки. З так званими перемовинами не проводять. І таким чином, ви розумієте, і таким чином садять їх фактично за один стіл і роблять стороною конфлікту. Хоча ЛНР, ДНР не має таких утворень. Вони не є стороною конфлікту. Стороною конфлікту, збройного конфлікту, воєнного конфлікту є Російська Федерація. І, до речі, згадайте, одне з засідань Ради безпеки ООН, коли Путін якраз намагався туди привезти цих своїх ватажків в так званих ЛНР, ДНР, які
займалися, ми знаємо, якою діяльністю. Але завдяки якраз іноземним державам ніхто їх не посадив за стіл, тому що всі сказали, що а хто це такі? Немає таких утворень. Чому якісь представники фейкових, ніким не визнаних республік можуть взагалі якісь тут заяви робити? Ніхто не дав їм ніякого слова. Мені би хотілося, щоб оця позиція іноземних держав не змінилася. А вона може не змінитися тільки тоді, коли Україна сама буде далі продовжувати таку саму риторику. Я нашим глядачам вкотре нагадую, ви можете долучатися до розмови в прямому ефірі, телефонуйте на телефон, який ви бачите внизу екрану, дзвінки безкоштовні. Пане Олексію, стосовно прокоментуйте, що, можливо, є сенс зараз перед Новим роком закрити двері. Що це загрожуватиме, можливо, чи це буде краще для нашої державності, чи це, навпаки, може створити серйозні виклики? Ви говорили про виборців Зеленського. В тій студії є така людина, оскільки в другому турі я голосував саме за Володимира Зеленського, оскільки я хотів надати йому шанс. Я вибачаюсь, зараз ви продовжите. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Чуємо? Здравствуйте. Доброго вечора. Я з Харківської області, мене звати Анатолій. Я Вікторії хотів сказати, навіть не задати вопрос, що наша країна такой независимой ще ніколи не була. Вона під усими лежить, всі командують нею, кому не лінь. І поки політики такі, як вона буде у нашій державі... Я взагалі політикою не займаюся. Зрозуміло, дякую вам за ваше запитання. Пані Вікторія, я думаю, тут коментувати нема чого, бо тому що... Це є суб'єктивна точка зору. Мені здається, що кожен має право на свою думку. І повага якраз заключається в тому, це не тільки я сказала, це багато книжок розумних пише, щоб якраз мати можливість сприймати власне думку іншої людини. Тому, напевно, я також сприймаю думку цього глядача. Пане Олексію, продовжуємо ту тему. З панією Вікторією ми приходили в лавах самопомочі до рад різних рівнів. Стосовно якраз того, чи можемо зачиняти зараз двері, чи ні, знаєте, українська дипломатія найкращих часів, а це якраз є Київська Русь, а потім Гетьманщина, показала про те, що, в принципі, потім ще уряд НР та уряд Скоропадського, що вони вели досить активну дипломатію. Якраз стільки хитрощів, скільки українців взагалі в дипломатії використовувало, мало хто використовував і досить вдало. Тому закривати двері точно не наша традиція, оскільки ми якраз завжди вирізнялися на міжнародній арені тим, що ми були не тільки активними, але крім того, завжди щось пропонували іншим. Тому в даному випадку точно ми не можемо зачиняти двері, оскільки ми можемо зачинити, а потім, вибачте, знесуть двері. Тому в даному випадку я можу, якраз не будучи прихильником Петра Порошенка, зараз сказав про те, що Володимиру Зеленському необхідно з ним спілкуватись і розуміти, як він зміг якраз досягнути міжнародної підтримки. Тому це є якраз посилення України, якраз є, якщо це посилення України, то це корисно для кожного з нас. Зачиняти можемо завжди, а от якраз відкривати завжди важко. А ви не припускаєте, що це може бути напередодні нормандського формату, питання до обох, що це просто може бути такий елементарний саботаж, щоб показати Зеленського, який не може прийняти рішення і не може дотриматися, власне, свого слова, а він пообіцяв, що він організує розведення військ. І таким чином сили, ну, скажімо так, реваншу, які би хотіли, які з розгромним рахунком програли на виборах, зараз таким чином хочуть повернутися в політикум, що буцімто Зеленський ноль, це такий фейковий, грубо кажучи, персонаж фільму «Слуга народу», Голобородько, вчитель Голобородько, а ми маємо досвід. Пані Вікторія, я при всіх ваших заслугах на міжнародному рівні хотів би до вас таке питання. Ви не вже думаєте, що Україна ще одну зиму в конфлікті такому прямому і такими так в'ялотекущому витримає? Слухайте, я точно не за конфлікти. Я за те, щоб закінчилася війна. Але я закрити не... двері, це означає, що нема перемоги. Я не за здачу наших територій, я не за здачу українських інтересів, я за збереження української державності. Де-факто вони зараз нам і так не підконтрольні. Я думаю, що люди, які, власне, чи то відправляли своїх родичів в АТО, чи то були там самі, чи мають родичів, які загинули там, вони точно, знаєте, за збереження України
української державності, і вони точно не за мир будь-якою ціною. А що стосується особистості Зеленського, мені здається, що яка би команда би там опозиційна чи там яка ще хотіла би як би не показати пана Зеленського, наші глядачі мають свій мозок, я вибачаюсь, і мають можливість аналізувати все самостійно. І тут не треба далеко ходити. І можна подивитися, який Зеленський є перемовник, піднявши стенограму розмови з президентом Сполучених Штатів паном Трампом. Прочитати дану стенограму, слава Богу, вона є вже навіть в українському перекладі, тобто кожен може оцінити переговорну позицію пана Зеленського, дипломатії і так далі. Чи вміє він відстоювати інтереси України? І як він там, ну, взагалі, там десь між хоча б рядків було би це, да? Бо кожну абсолютно можливість телефонних перемовин, там, зустрічі, ну, на такому рівні. Я розумію, він слабаком виглядає. Треба... Перемовинах слабаком виглядає. От, але ми не знаємо телефонні перемовини, які відбувалися. Порошенка. Не знаємо. А я не думаю, що зараз, знаєте, треба порівнювати. І бо епоха президента Порошенка, вона закінчилася. На сьогоднішній день у нас є інший президент. Не треба постійно щось, ну, знаєте, порівнювати. Нам далі йти. З цим президентом, якого обрала більшість українських виборців. Так от, проаналізувавши, чесно кажучи, стенограму розмови з Трампом, мені, відверто кажучи, було соромно. Мені було соромно за позицію Зеленського, за те, як його просто можуть грати, а він фактично, ну він же все наговорив. Трампу навіть нічого не потрібно було говорити, він зробив це все за нього. А я вже не кажу про його позицію відносно Франції, відносно Німеччини. А як далі потім з цими країнами вести переговори? А яких союзників далі шукати, якщо Зеленський може собі Дякую. Дозволити в таких телефонних розмовах таку позицію? Зараз продовжимо ту тему. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Не кажется ли вам, что Россия ждет, чтобы дальше Украина отвела войска, чтобы потом пойти в наступление? Это же большой риск. Дякую. Пан Олексій, в продовження цієї теми, але під кутом, власне, того, що сьогодні президент України Володимир Зеленський назвав основні теми майбутньої нормандської зустрічі. Відео, де голова держави розповідає про головні пункти, які збирається озвучити під час перемовин, розміщує на його, як ми звикли, на його сторінці в Ютубі. Зокрема, Зеленський розповів, що нормандський формат спрямований на оновлення діалогу, який може наблизити Україну до повного припинення війни і повернення території. І найголовніше, наголосив президент, це повернення наших полонених. Давайте послухаємо пряму мову. Умови нормандської зустрічі – це розведення військ у Станиці Луганській, розведення військ у Золотому, саме в Катеринівці, тому що золотих 5, да, 4 золотих ми контролюємо як українська армія, як українська влада, а 5, золоте 5 – там знаходяться бойовики. Тобто саме розведення в Катеринівці мається на увазі, і розведення в Петрівському. Ми розвели війська в Станиці Луганській, і навіть ви бачите, що ми зробили такий тимчасовий пішохідний міст, а сьогодні вже заливається бетон, і буде фундаментальний міст построєний в Станиці Луганській, і там КПВВ, там світло, там Швейцарія. Перед тим, як будемо зараз обговорювати його пряму мову, я хотів би відмітити, що нова, дуже дорога електромашина Тесла. Ну, я думаю, нашим глядачам пенсійного віку дуже буде цікаво знати, що вона зараз одна з найдорожчих взагалі на ринку автомобілів. Хоч, врешті-решт, загалом перехід автомобілів з пального, там, з газу, з бензину, солярки на електрику слід вітати. Майже велосипед. Пане Олексію, здається, ваша тепер черга. Але ми будемо говорити якраз продовжить під цим кутом, що він тільки що сказав, про що він планує зробити буцімто. Це ж його плани. А чи йому дадуть це все сказати? Мені здається, він буде там не як суб'єкт, а як об'єкт на цій зустрічі. В даному випадку, коли ми говоримо про позицію президента, то я розумію, що ми повинні дати йому такий шанс. Чи є ризик в тому, що російські війська... А в будь-якому випадку, як би ми їх не називали, ОРДЛО, ЛНР, ДНР, потім частину тих землі захоплять? Можливо. Ризик є завжди. Але є ризик в тому, що ми з вами не витримуємо якраз війну, яка може розтягнутися на десятиліття, майже, може навіть більше. Тому ризики є в будь-якому випадку. І є українська практика зміщення гетьманів,
кожен раз, коли він щось не зробить. Можу сказати, що навіть гетьман Сагайдачний, а ми з вами сидимо на Подолі, за рік бувало 2-3 рази його скидували якраз з посту гетьмана, забрали булаву. Тому в будь-якому випадку, якщо Володимир Зеленський хоче зробити цей крок, а я, коли за нього голосував, я не можу підтримати всі речі, які він зараз пропонує. Я частково, наприклад, стосовно миру за будь-яких умов, точно це не про мене. А шанс повинен бути, якщо він зробить цей крок і він програє, то це його політична відповідальність, і ми повинні тоді обрати людину, яка зможе зробити кращий вибір. Почули вас. Я думаю, що, я так думаю, це суб'єктивно, звісно, але що Зеленського вже відтепер, напевно, кидає в холодний піт. Якщо він собі подумає, гіпотетично уявить оці всі шоу у прямому ефірі, коли будуть знов закривати перед Новим роком, перед день Нового року, коли всі там нарізають олів'є, ялиночки наряжають і перекривають газовий вентиль. Пам'ятаєте, такі ток-шоу, які проводилися, хтось розкручує, хтось шантажує. Власне, під таким кутом, що спонукає Зеленського сказати те, що він сказав? Ну, от я також взяла якраз цитату з цього інтерв'ю, де він каже, да, що він буде вирішувати, да, який план дій далі буде, в яких містах чи містечках, чи місцях буде розведення, це він задає питання, який формат далі обміну наших людей буде, в які терміни, який формат може бути для місцевих виборів. Це цитата. Мені здається, така конфігурація є хибною, тому що їхати на нормандський формат, задавати Путіну такі питання, ну, очевидно, це значить, що це приїхати і сказати, шановний пане Путіну, а що ви нам далі запропонуєте? В якому форматі ви хочете обміняти наших полонених? А вибори, як би вам хотілося би привести на територію України? Україна не може просто їхати з такими речами. Україна має собі зробити конкретний порядок денний і сказати, що ми вимагаємо обмін полонених, такі-то строки, ми пропонуємо такі-то умови і так далі. Да? А якщо відведення розведення потрібне, не відведення, звісно, да, то тоді ми пропонуємо раз, два, три, чотири. Але потрібно долучати і іноземні країни, щоб вони переконатися, що вони точно в нормандському форматі будуть відстоювати нашу позицію. Іноземці будуть з нами також. Ні, що вони нас підтримують щодо того, що вибори на окупованих територіях неможливі, тому і має бути, напевно, час якийсь пройти для того, щоб ну, принаймні українські ЗМІ почали діяти. Ну, ви ж досвідчений політик. Невже не пропускаєте, що вони вже давно домовилися з Путіним? Хто і їм це... з ким? Лідер Німеччини, лідер Франції. Прекрасно. І вони просто хочуть зафіксувати це окремим протоколом. Я якраз не просто це допускаю, а я якраз дуже переживаю, що так і відбулося. Тому що раніше ніколи такі перемовини не відбувалися щодо України, не відбувалися без участі України. Наразі те, що я бачу, був телефонний дзвінок Макрона і Путіна, були якісь перемовини з Меркель і так далі. Тобто відбувається обговорення долі України без України. І це абсолютно неприпустима ситуація. І я, якщо можна, хотіла би ну, також глядачеві відповісти, який до сюжету дзвонив, бо мені здається, що це ну, певна повага до людини, яка нас дивиться. Ви знаєте, я також переживаю, що наразі ми відведемо по різним нашим населеним пунктам наші збройні сили, чи по всій території розмежування, я не знаю, як там вийде. Да? А далі... Путін якраз скористається цим і вдасть черговий удар своїми російськими збройними військами і цією технікою, яка заборонена мінськими домовленостями, але на сьогоднішній день присутня да, на території України. А фактично тоді і зробить це тоді, коли Україна опиниться в слабкій позиції. Тому я з глядачем абсолютно погоджуюся. Така засторога є, і я так само переживаю. Саме тому я і казала, що я не оптимістична відношуся до того розведення, яке на сьогоднішній день відбувається. Пане Олексію, ми почули думку пані Вікторії, і знову ж таки виникає, напевно, не тільки у мене, а й у більшості глядачів запитання. А якщо в нас стільки вже є застережень, то що можна взагалі очікувати від нормандського формату, коли, по суті, Зеленський мав би, можливо, тільки своєю присутністю як об'єкт засвідчити домовленості, ну, вже запротокольовані, можливо, десь на листочку, який є між Путіним, який «Північний потік-2», по суті, вже повністю
домовився, так, з лідерами Євросоюзу. Ну і відповідно всі інші моменти, навіть той саме транспорт газу, транспортування газу, де в Україні максимум, мені здається, світиться 30% від попередніх об'ємів. Коли ми з вами говоримо про складну ситуацію, то можемо сказати, що у нас є союзники, в нас їх досталь, хоча відносини... Дуже приваблюєте глядачів, бо у нас знову є дзвіночок і зараз продовжуйте. Доброго вечора, ми вас чуємо. Слухаємо вас. Говоріть. Доброго дня. Доброго вечора, тобто. Доброго вечора. Це Людмила, Полтавщина. Я хотіла дуже подякувати пані Вікторії і взагалі у вас гарні гості сьогодні, обоє. Але у мене ось таке питання. Коли ваш гість казав про те, що ми маємо надати президенту Зеленському шанс на відведення і, можливо, це буде шлях до миру, а чого ніхто не каже, що там вже полягли наші воїни, і це маніпуляція і ігри із життям людей, які захищають кордони там. Дякую, ми вас зрозуміли. Пане Ксію, продовжуйте. В даному випадку, коли ми говоримо про життя людей, це є найцінніше, але в той же час, якщо ми з вами не будемо виходити з війни, то буде людей лягати значно більше. Тому, якщо ми обрали Володимира Зеленського, ми йому надали в тому числі політичні можливість це зробити. Я не можу сказати, що я повністю підтримую. І тут якраз той випадок, коли я можу погодитися про те, що в Україні немає червоних ліній. Тобто ми не знаємо, що ми готові віддати. А можливо, якраз у голові президента є зараз можливість віддати все. Тобто віддати до останнього. Я цього не знаю. Але я можу сказати, що зараз саме через розведення військ є напруження між паном Зеленським та паном Аваковим. Оскільки пан Аваков, з одного боку, він якраз повинен виконувати ці зобов'язання, які йому надають зверху, а з іншого боку, він розуміє, що якщо він це буде робити, то у нього буде напруження з добровільцями, і у нього є Національна гвардія, де також багато людей якраз воювали. І тому... А з виборцями напруження питання... не буде? Ми з вами обоє голосували, тому, що... голосували за Зеленського. В нас з вами по-любому різні концепції, як би ми планували, який би ми хотіли мир. А ви говорите про добровольців, які в даній ситуації, ймовірно, зривають оці всі домовці для того, щоб показати Зеленського слабким. Я ще говорю про армію, оскільки добровольці – це є одне. А чи підтримують якраз такі речі в армії? Я думаю, що ні. І якраз той випадок, коли пан Аваков вимушений йти на поводу якраз добровільців, оскільки він розуміє, що і армія, і Національна гвардія також не хоче якраз будь-якою ціною це вирішувати. А ми ж знаємо, що якраз хоча в Україні армія ніколи собі не дозволяла чогось без політика, але до неї необхідно дослухатися, оскільки це не тільки виборці, але ці люди, на яких потім необхідно покладатися, якщо буде все погано. І хто тоді буде захищати нашу країну? Ті ж самі люди. Тому з ними необхідно спілкуватися і доводити свою позицію не тільки до всіх виборців, але також до армії, до тих, хто є зараз на цьому кордоні. У нас є ще одна думка, власне, про цю ситуацію по примиренню, по нормандському формату. І ми це зробимо як під темою. І відповідно далі продовжимо. Голова фракції партії «Голос» Верховній Раді Сергій Рахманін назвав ще один шлях розв'язання проблеми Донбасу. Як він сказав в ефірі одного з телеканалів, є тільки три варіанти можливої деокупації та реінтеграції до Донбасу. Перший шлях – воєнний. Тут зрозуміло. Перемога до побідного кінця. Другий – так звані Мінські угоди. Третій – тимчасове замороження конфлікту. Давайте послухаємо його цитату. Варіант, про який не говорять вголос. Він обговорюється час від часу. Його не озвучують або з сорому, або зі страху. Він називається замороження конфлікту. Що це означає з точки зору стратегії та тактики? Ми зараз не маємо можливості розв'язати це питання військовим шляхом. Не маємо можливості розв'язати це питання дипломатичним шляхом. Але ми можемо зупинитися. Для того, щоб зібратися з думками. І головне для того, щоб повернути людей. Має бути державна програма повернення людей, які готові повернутися. Чи не перейде це замороження конфлікту, за прогнозом Рахмайна, в замороження людей, які можуть просто-напросто опинитися в ситуації холодомору? Тобто не буде газу, почнуться перебої з електроенергією. На ТЕС
які поки що зараз 60% там є російського, будь-то російського вуглю, вугілля, не буде частоти в мережі 55 Гц. І це може загрожувати взагалі не тільки енергетичним, але й політичним колапсом. Будь ласка, замороження конфлікту. Ну, я, по-перше, хочу зазначити, що я дуже поважаю пана Рахманіна як надзвичайно мудру людину і дуже талановитого журналіста. Він же політик, думаю, він же не журналіст. В минулому. Наразі, звісно, він є очільником фракції і демократичної фракції, яка точно буде боротися за збереження української державності і за український суверенітет. А в той же час, я думаю, чому пан Рахманін зробив таку заяву, я думаю, що він просто чесно озвучив той варіант, який досить непопулярно говорити. Але в той же час, я вважаю, що, напевно, українські політики такі варіанти не мали би озвучувати, принаймні, в голос. Чому? Тому що вони можуть бути використані нашим ворогом, Російською Федерацією. Тому що вони можуть показати фактично людям, за яких ми маємо боротися також, да? Показати як таку картинку, що бачите, Україна від вас відмовилася. От не хоче там взагалі, щоб ви жили на території України, що вона не буде боротися там, власне, за... Ну, я маю на увазі, що це не буде... До речі, думка не тільки Рахманіна. Сьогодні на своїй сторінці партії «Голос», фракція партії «Голос» у парламенті теж озвучила, що вони всі проголосували за заморожений конфлікт. Проголосували би, так? Так. Тому що не було такого голосування, і взагалі я не знаю, чи взагалі в парламенті буде це обговорюватися. От мені здається, що тут досить, роблячи подібні заяви, дуже потрібно бути обережними для того, щоб Російська Федерація не використала от такі заяви політиків, власне, на свою користь. І тут якраз, знов-таки, чи буде якесь взагалі голосування в Раді? А команда пана Зеленського, «Слуга народу», вони говорили про те, що закон про... я не розумію тільки, який закон, бо наразі існує закон про особливості місцевого самоврядування, та, на тих територіях. Про особливий статус Донбасу. Вони говорять про інший закон, про закон про особливий статус Донбасу. І це абсолютно, як юрист, я вам скажу, абсолютно різні речі, бо особливий статус – це права та обов'язки. А особливий порядок здійснення місцевого самоврядування – це процес, ви розумієте, так? Так от, якийсь закон буде голосуватися, навіть говорили, що його проєкт будуть обговорювати з суспільством, але принаймні, навіть концепції цього закону невідомо. А саме тому, щоб всі проукраїнські політики були на одному рівні і відстоювали разом, і допомагали один одному, мені би так хотілося, да? Щоб не конфліктували в парламенті. Вони конкуренти, на жаль. Вони політично конкуренти, а в боротьбі за українську державність і за мир вони не можуть бути конкурентами, якщо вони про українські інтереси відстоюють. Чим гірше, тим краще. Я так не вважаю. Більш того, я бачила це в парламенті. Тому що, я просто наведу один приклад. Були різні фракції, були опозиційні фракції, але коли депутати виїжджали від коаліції, від опозиції в ПАРЄ, наприклад, то делегація проукраїнська працювала абсолютно на однаковому рівні. Вони підсилювали один одного, незважаючи на те, що вони політичні конкуренти. Тому я вважаю, що питання військові, питання міжнародної дипломатії, тут немає конкурентів. Є політики, а є державники. Я то з вами погоджуюсь. Є політики і державники. У нас зараз телефонний дзвіночок, а потім пане Олексію вас. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Слухаємо вас. Алло. Розумієте, за Зеленського голосувало більше 80% голосувало людей, так? За мир. А невже треба ще воювати за щось? Я бачу, що пані Вікторія, панночка щось хоче, щоб ми воювали. Як це так, не вірити, не довіряти людям, людині, яка... Дякуємо, дякую за дзвіночок. Пане Олексію. Можна я відповім, якщо... будь ласка, бо ви звернулися, да, я б воліла би бути пані, а не панночко, але тим не менш. Ви знаєте, я абсолютно точно не відстоюю питання війни. Я 100% за те, щоб мир був на нашій території, тільки щоб ми повернули собі і Крим, і окуповані території, і Україна збереглася в тих кордонах, які на сьогоднішній день передбачені Конституцією України. Більш того, я за нашу незалежність, яку фактично ми здобували
здобули в 91-му, якою юридично, верніше, ми здобули в 91-му році, а фактично, я вважаю, почали здобувати виключно після Революції Гідності. І ті здобутки, які ми так завойовували, я вважаю, треба зберегти. І я точно, ви знаєте, не за те, щоб знову Україна лягла, вибачте, під Російську Федерацію, і знову там нас називали, що у нас якийсь великий старший брат є. Ні, абсолютно ні. Бо Україна є самостійною незалежною державою. І мені би хотілося, щоб якраз це стало би державою, в якій саме існують європейські демократичні цінності, за що, до речі, українців поважають в усьому світі. Ви знаєте, воно би було все нормально, якби деякі політики, а можливо і майже всі політики, не спровокували таку ситуацію, що коли, скажімо, під час цієї так званої гібридної війни, виясняється, що тут ми воюємо, а тут ми торгуємо. І глядач, він цілком слушно має думку, що це якась політична шизофренія. На вашу думку, прокоментуйте також, власне, дзвінок нашого глядача. Пану Рахманіну, як журналісту, журналіст-журналісту, можу сказати, що він мав право це сказати, оскільки я також журналіст, а як політик, дійсно, як політик, який підтримував політику Зеленського, скоріше за все, він повинен був сказати своє власне рішення. Але це не має значення. Якраз я і хотів сконцентрувати зараз на економічній площині. Коли ми з вами хочемо досягти миру, ми хочемо це зробити швидко, ефективно, красиво. Але рідко так вдається. Але ми хотіли, щоб Росія вже, знаєте, знемогла від санкцій одразу, як тільки їх наклали. Але я можу сказати, я постійно слідкую за економікою Росії, оскільки якраз наблюдаю за процесом, наскільки Росія слабне. Зараз найгірші часи в Росії з останні років 10-15. І стосовно росту економіки, ми говоримо про те, що нам 3,5% мало, а в них йде регрес. Вони витратили, в них було два фонди національного благосостояння в трильйони рублів. Один вже зник, інший кожен рік фактично витрачається. І скоро у Росії, при тому, що Росія зараз менше продає газу, при тому, що ми завжди говоримо про політику газову у Європі. Так Європа кожного року купує газу у Росії менше і менше. І це якраз за прогнозом буде. І тому Росія фактично через ці санкції потерпає, але не так швидко, і нам здається. Тому моя власна думка, я, власне, вірю в те, що ми якраз переможемо в економічній площині, але з роками, коли дійсно Росія буде настільки ослаблена, що вона просто буде вимушена піти на всі політичні поступки в міжнародному суспільстві для того, щоб повернути якраз свою могутність економічну, якщо нададуть. Тому що ви спочатку якраз говорили про мою власну думку. Я тоді сказав про те, що є думка пана Зеленського, нехай він її втілює, а ми будемо потім оцінювати, оскільки він взяв цю булаву, він її несе. І от якраз тою булавою або ми знов йому вручимо, або тією булавою він отримує, в тому числі від виборців, а я у другому турі якраз пана Зеленського підтримую, хоча в першому пана Смешка. Давайте таким чином. Ви як людина, яка розбирається в економічних питаннях, ви теж, напевно, не будете заперечувати загальноприйнятій думці, що при такій от війні без миру і миру без війни, тобто такій в'ялотекущій, так, дефіляді нашій, то, напевно, ці санкції вбивають слабшого, і Україну війна більше знекровлює, як Росія. Звісно, ми з вами багато відстоїмо від Росії в економічному плані, але в той же час ці санкції досить суттєво позначаються на Росії. Вони позначаються і на Німеччині, і на Франції. Саме чому ті країни, включно Сполучені Штати, хочуть знов торгувати і взагалі повністю економічні відносини якраз зробити. Оскільки будь-який бізнес в цих країнах побудований на тому, що їх компанії повинні зростати. Якщо вони не зростають, вони банкрутують. Тому якраз для них втрачена Росія – це фактично відсутність зростання. А це виборці, яких вони, політики, німецькі, французькі, американські, втратять на наступних виборах. Тому вони переймаються цим. А ми так плетемося якраз. Але коли ми говоримо про торгівлю, можу вам сказати, що коли англічані торгували з туземцями, вони торгували досить правильно. Їм бусики собі забирали якраз природні всі блага. Так от, в даному випадку, коли ми з вами продаємо продукцію з доданою вартістю, продукти харчування переважно якраз були на непідконтрольній території, користувалися попитом, а туди звідси вивозимо якраз
уголь і все інше, це є торгівля, яка послаблює наших конкурентів і посилює нас. Дивна ситуація. Нас час добігає до завершення, у нас лишилося 3 хвилини. Будь ласка, пані Вікторія, от під таким кутом, що найгірший сценарій, тобто вони домовилися за нас, домовилися без нас, Зеленський просто своєю присутністю має зафіксувати те, що, по суті, лідери Євросоюзу, локомотиви Євросоюзу, мають на увазі Макрон і поки що Меркель, вони, грубо кажучи, лягли, як говорячи вашої термінології, лягли під Путіна. Що тоді нам очікувати? Ні, я не буду лякати. Ви знаєте, наших глядачів, я не з тих політиків, які давайте оптимізм. люблять робити зраду. Я більше з тих, хто, власне, воліє говорити про конструктив. І тому я вважаю, що я проти була підписання цієї формули Штайнмайера, я негативно її сприйняла, відверто кажучи, вам скажу, тому що я не вважаю, що взагалі можливі вибори зараз і говорити про це на окупованих територіях, тому що це просто буде легалізація от тих бойовиків, представників Путіна в наших органах влади. І ну, це точно не про українські інтереси. І дай Бог, щоб потім Україна залишилася ну, взагалі такою державою. А для чого Порошенко підписував тоді таке? Але я не знаю, запитайте Порошенка, що він підписував. Але я би сказала, я би сторонній споглядач да, про мінські домовленості, що і всім би нагадала би. А згадайте, будь ласка, в яких умовах підписувалися мінські домовленості? Що там у нас в Дебальцево було, і яка би ситуація у нас була з армією? Я тоді вже був в'язниця, але і, ви знаєте, і навіть Оланд про це, якщо там, ну, Порошенко, я розумію, що можемо не вірити, але навіть Оланд, президент Франції, пише в своїй книзі про те, ну, він якраз, що потрібно було тоді для України оцей час і для того, щоб припинити ту стрілянину, яка на той момент була. Хоча текст мінських домовленостей, він такий, як є, я також не є його прихильником якогось. Мені він також не подобається, але принаймні до цього тексту були прив'язані ті санкції російські, які мають накопичувальний ефект і які потрохи починають діяти, слава Богу. От, так я думаю, що після підписання даної формули Штайнмайера Зеленський би, як президент України, мав би з'явитися в українському парламенті, бо я хочу нагадати, все ж таки ми в парламентсько-президентській республіці ще юридично. Фактично, мені вже, здається, ще. Ще поки що, але, да, але юридично, але фактично трошки вже у нас там, ви бачите, переважає якусь там президентську, навіть не президентську. А може навпаки історія дає Україні ну, останній шанс скористатися такою? Ні. Так, України думаю, багато шансів і не можна сказати, що це останній шанс. Я думаю, що президент би мав би звернутися, з'явитися в парламенті і пояснити українському народу і своїм виборцям, і всім громадянам, тому що він президент всіх громадян України, навіть тих, які за нього не голосували, власне, якою його є стратегія. І я не кажу про якісь дрібненькі деталі, так? А взагалі, для чого була підписана ця формула Штайнмайера, окрім того, що Зеленський дуже хоче потрапити в нормандський формат. Тому що перемовини в нормандському форматі – це інструмент, але це не самоціль, і ми це розуміємо. Ваша хвилина. Ви говорили про позитив. Хочу сказати, що Україна існує вже 1200 років. Вона існувала навіть в значно гірших умовах і завжди виходила з перемогою. Тому я впевнений про те, що і цю війну ми з вами закінчимо позитивно, але втрати ми маємо великі, вони можливі ще будуть, але в той же час країна буде існувати. Ми бачимо, що як багато сусідів вже не існує навколо нашої країни. А Україна як існувала, так і існує. Тому той випадок, коли я вірю в те, що все буде добре. А процес, він є добрим, він є гірким, але він є таким, яким він є. Дякуємо. Зараз настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були народний депутат 8-го скликання пані Вікторія Пташник. Дякую. Та економіст Олексій Дорошенко. Дякую. Зараз у нас на черзі невеличка пауза, а за кілька хвилин вітайте в студії Prime Аналітики політолога Олександру Білякову та громадського діяча Олександра Скупченка. Дочекайтеся, буде цікаво.